Пентагон надає мільярд доларів на спорудження муру на кордоні з Мексикою. Це перші гроші, виділені після підписання Дональдом Трампом указу про надзвичайний стан. Задля отримання коштів на стіну в обхід Конгресу. Загалом на зведення потрібно майже 6 мільярдів доларів. Сенатори-демократи вже заявили, що Пентагон оголосив про фінансування будівництва без погодження з відповідними комітетами.